Нові обшуки в Криму, цього разу через пости у соцмережах. Темна історія з Черкас. Чому багатоповерхівку залишили без електрики? Райнер страйкує, скасовано понад 500 рейсів. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Майже 20 разів бойовики атакували українські позиції на Донбасі. Минулої доби ворог вів прицільний вогонь по всіх напрямках. В районі Світлодарської дуги тричі застосовував великокаліберні міномети. А біля станиці Луганської противник вкотре влаштував провокації, щоб зірвати розведення сил. Неспокійно було вночі біля Авдіївки та Мар'їнки. А вранці російські окупанти обстріляли околиці Пісків та Водяного. Втрат серед українських захисників немає. До фронтової Мар'їнки потроху повертаються її жителі. Попри те, що бойові дії тривають, місто активно відбудовують за рахунок міжнародної допомоги. Геннадій Вівденко бачив, що встигли зробити. Отак зараз виглядає кабінет директора торговельного центру у фронтовому місті Мар'їнка. До окупантів тут зовсім близько. Ось там шахта Трудівська. Вона знаходиться під контролем бойовиків. Кабінет будуть ремонтувати в останню чергу. Спочатку відновлять торговельні майданчики на перших двох поверхах. Директор показує знімок ракети «Град», яка влучила у приміщення. «Град». «Скільки?» «Один не розірвавшийся і один не розірвавшийся осколки. Може, і не один, тому що були тільки осколки». «Це був швейний цех». На 10-му влучанні вже перестали їх рахувати. Щороку окупанти засипали багатостраждальний будинок мінами, снарядами та ракетами. Повреждення багато, у нас от ці всі простіночки, ви ж бачите, все перекладається. Вже зараз будинок виглядає пристойно. Тут буде 17 підприємств. Гастроном, перукарня, дитячі товари тощо. Делали перепланировку, більше світла стало. Ремонт не закінчено, але Раїса вже на роботі. Попит є. До звичайної клієнтури додаються ще й військові. Воєнні часто переділюють форму. Їм звичайно їм хочеться все одно красиво в бойових діях. Вони люблять, щоб красиво укорачувати. Так реалізується пілотний проект Міжнародного комітету «Червоний хрест». Згідно з ним, людям допомагатимуть відновити житло та знайти роботу, щоб вони мали змогу себе утримувати. Ми допомагаємо людям відновити свій до, скажімо так, доконфліктний істочник доходу. Тобто, даби не предоставляти людям рибу, ми хочемо предоставити їм удочки. Проект будинку побуту обійшовся Червоному Хресту 700 тисяч гривень. Це допомога підприємцям та ремонт приміщення. Благодаря Красному Хресту, то, що виділили матеріал, ми немножко додали свого і повністю встановили кришу. На сусідніх вулицях міжнародні волонтери ремонтують пробиті дахи та вибиті шибки. До ворога тут десятки метрів. Тут ніхто ніколи не працював до нас в течение всіх цих років, тому що навіть зараз це опасно тут. Вечером бувають обстріли, іноді днем. Половину криші не було, перекрили. Ну, йдемо вікна. Співробітники Червоного Хреста побоюються, що черговий обстріл окупантів їхні зусилля може зробити марними. Однак продовжують свою роботу. До Мар'їнки почали повертатися вимушені переселенці. Вже зараз мешканців в місті до 7 тисяч. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Україна розпочала серійне виробництво боєприпасів за стандартами НАТО. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав Петро Порошенко. Глава держави повідомив, що концерн «Укроборонпром» вже випускає снаряди до автоматичного гранатомета. А інженери працюють над тим, щоб модернізувати технологічний процес і збільшити обсяги виробництва. Гучний скандал в ОБСЄ. Спеціальна моніторингова місія на сході України перевіряє інформацію про витік внутрішніх даних, які нібито потрапили до рук російських спецслужб. Про розсекречення матеріалів днями повідомили журналісти німецького телеканалу АРД. Подробиці шпигунського інциденту в Тетяни Логунової. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ на Донбасі у центрі скандалу. Документи спостерігачів для внутрішнього користування могли потрапити в руки російських спецслужб. І передав їх ФСБ нібито один із співробітників місії. Про це йдеться в розслідуванні журналістів німецького телеканалу АРД. Автори програми «Факт» повідомляють. З ними зв'язався інформатор і передав копії документів, які раніше потрапили до рук агентів ФСБ. На отриманій флешці журналісти знайшли.
пройшли внутрішні звіти місії, листування її керівників, плани об'єктів ОБСЄ і докладну інформацію про розташування камер спостереження. Були серед матеріалів і міні-досьє на окремих співробітників місії, починаючи з даних про групу крові до індивідуальних психологічних портретів. Наприклад, хто з спостерігачів любить міцно закласти за комір, хто мріє заробити багато грошей, ну а хто буквально втрачає голову від гарних жінок. Фактом можливого шпигунства не здивований головний дипломат України. Павло Клімкін вважає, подібні інциденти – це спроба скомпрометувати місію ОБСЄ. От я, коли розповідаю нашим європейським друзям про роботу місії ОБСЄ, вони кажуть, а чому іноді патрулі місії затримуються? Я кажу, давайте подивимось статистику. Наші хлопці затримують тільки патрулі, коли там є росіяни. Оскільки вони приїжджають, і за 15-20 хвилин обстріл. Ми точно впевнені, що всі росіяни в складі місії працюють на спецслужби. Я тільки єдине, що не знаю, на одну спецслужбу чи на всі разом. Є, звичайно, і інше. Але, і це має бути сказано, сама місія дуже важлива. І ті люди, які там працюють, вони дуже віддані. Відреагували і представники місії, висловили занепокоєння і пообіцяли провести власне розслідування та перевірити інформацію. Тетяна Логунов, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». В окупованому Криму знову обшуки. Цього разу російські силовики вдерлися до помешкання Алієвих в Алушті. Сам голова родини Муслім, громадський активіст, фігурант так званої ялтинської справи Хізбут Тахрір з лютого 16-го року перебуває у кремлівських катівнях. Адвокат повідомила, що протокол складений на старшу доньку Алієвих Гульсум. Слідчі дії пов'язують з її дописами у соцмережах, зокрема у спільноті «Кримська солідарність». Також захисник розповіла, що у всіх членів сім'ї вилучили мобільні телефони. Ми стежимо за цією ситуацією і повідомимо подробиці в наших наступних випусках. І ще декілька країн приєдналися до рішення Ради Євросоюзу продовжити термін дії санкцій через анексію Криму до 23 червня наступного року. Це Україна, Чорногорія, Албанія, Норвегія і Грузія. Йдеться в заяві представника ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки Федеріки Могеріні. Обмеження передбачають заборону європейським компаніям інвестувати в анексований Крим та імпортувати товари з півострова. Відповідальність за катастрофу авіарейсу MH17 Сполучені Штати покладають на Росію. Про це заявив офіційний представник Держдепартаменту Гізер Нойерт на запитання журналістів щодо офіційної позиції Вашингтона. За словами речниці, США підтримують діяльність об'єднаної слідчої групи, що розслідує теракт. Нойерт також нагадала про заклик міністрів закордонних справ країн Великої Сімки до Москви визнати свою причетність до катастрофи. Боїнг 777 малазійської авіакомпанії збили проросійські бойовики у Донецькій області 4 роки тому. Загинули 298 людей. Нові деталі у справі Сергія та Юлії Скрипалів. Британська поліція встановила підозрюваних в отруєнні колишнього російського шпигуна та його доньки у Солсбері. Про це повідомляє Press Association з посиланням на джерело близьке до слідства. За інформацією видання, підозрюваних ідентифікували через камери спостереження. Слідчі також перевірили дані людей, які в'їхали в Британію у цей час. На їхню думку, до замаху причетні кілька росіян. Прізвищ поки що не повідомляють. На Запоріжжі триває навчання резервістів Нацгвардії. Це перший вишкіл бійців на території області. Досі вони тренували бойові навички далеко за межами регіону. Тепер же мають свій відновлений полігон. Ми адаптуємось під натовську програму. І в нас це, в принципі, все виходить. Уже тиждень близько 100 резервістів Нацгвардії відпрацьовують нову програму підготовки. За лічені секунди накладають джгут пораненим та розгортаються у бойові розрахунки під час наступу. Тяжело в учениях, легко в бою. Поэтому 95% уже прошли антитеррористическую операцию. Они все уже, как сказать, боевые солдаты, поэтому знают, чем они здесь занимаются. Саме нацгвардійцям доведеться колись звільнювати захоплені території, але поки такої практики можливих вуличних боїв бійці не мають. А саме головне – це відсутність достатньої матеріальної бази. Бо населений пункт – це населений пункт. А ви бачите, ось на цьому полігоні, тут немає будинків, вулиць і так далі, і так далі. То, до чого можна призвичаєтись при навчаннях з цих питань.
Хоча зміни тут, кажуть, разючі. За кілька років полігон практично здобув нове життя за натівськими стандартами. Стрільба виконується одиночними. Кількість боєприпасів – 6 штук. Була зміна вогонь! Ціль вражено. Дві мішені, три мішені по два пострілу. Оцінка відмінна. На сотню чоловіків є і одна жінка – санінструктор. У броніку та з автоматом в руках, каже, тепер знає, чого варта військова служба. Я тепер розумію, що чоловіча робота, в даному випадку військовослужбовця, це дуже відповідальна. Тобто, насправді, вони там вкалують. Цього року це перші збори резервістів на території області. До цього виїжджали навчатися на Широкий Лан, на Золочів, на Дісну, вивозили людей за межі Запорізької області, ну, що не дуже зручно було людям. Ще кілька днів бойової і тактичної підготовки, і всі резервісти роз'їдуться по домівках. Але за першої ж потреби зберуться знову. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. Володимира Москаля, мера міста Скола на Львівщині, впіймали на хабарі у майже 70 тисяч гривень. Про це написав генпрокурор Юрій Луценко на своїй сторінці у Фейсбуці. Очільник ГПУ підкреслив, що цей ласий до наживи чиновник вже має одну судимість за аналогічне порушення. У березні цього року йому призначили покарання – 6,5 років ув'язнення. Але завдяки апеляційній тяганині Москаль досі на посаді міського голови. Цікаво, що мер зажив собі слави, коли вирішив у центрі міста поставити шибеницю для корупціонерів. Хабарники пропонував підвішувати за ноги і бити буками. Групу наркодилерів схопили на Закарпатті. Тривалий час вони виготовляли і продавали наркотики в особливо великих розмірах. Під час затримання один із них намагався втекти. Поліцейським довелося застосувати зброю. Ділки вилучили партію наркотиків, пістолети і ножі. Досі ще проводять спецоперацію по затриманню членів організованого злочинного угрупування, яке протягом тривалого часу займалося незаконним постачанням та збутом наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах на території області та інших регіонів держави. Наразі затримана група осіб, щодо якої приймається рішення про обрання міри запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. На даний момент так, поліцією виявлено і вилучаються наркотичні засоби у великих розмірах, а також вогнепальна і холодна зброя. На Одещині затримали групу контрабандистів, які намагалися ввести в Україну цигарок на 1,5 мільйона гривень. У мікроавтобусі, що прямував до Полтави, правоохоронці виявили 120 ящиків сигарет білоруського і молдовського виробництва. Товари транспорт конфіскували. А на Київщині затримали сутенерів, які продавали жінок у сексуальне рабство до Китаю. Вербували їх троє українців і громадянин КНР. Потім швидко виготовляли документи і купували авіаквитки. У Китаї до дівчат застосовували фізичне і моральне насильство, але через борги додому українки не могли повернутися. Угруповання затримали, його членам загрожує до 12 років за ґратами. Про масове вбивство собак заявляють миколаївські зоозахисники. У місцевому центрі захисту тварин приспало одразу 70 псів. Там запевняють, що евтаназія була плановою і законною. У ситуації розбиралися мої колеги. Когось із цих собак відловили фахівці, інших принесли містяни. Зараз вони тут на перетримці, а ці вольєри ось вже кілька днів порожні. Зоозахисники запевняють, на підприємстві, яке мало б опікуватися тваринами, їх просто вбили. І звинувачують в усьому нового директора. Керівник КП підтвердив, дійсно, 70 собак усипили. Минулого тижня рішення ухвалила відповідна комісія. Евтаназії підлягали лише агресивні та хворі пси, що прожили тут більше року. Я на себе дійсно почувствовала агресію, тому що бывают собаки, которым приходится стоять по полчаса, по часу, чтобы ее утихомирить. Они кидаются. Если бывает агрессивная собака, ты можешь взять сапку и сапкой убрать у нее хоть как-нибудь вольер. То есть собаки, которые кидаются на сапку и наносят тем самым себе повреждения. Зоозахисники словам директора не верят. Вони обурені, что всю процедуру провели без зайвих свідків. Животное до эвтаназии не должно испытывать чувство тревоги, чувство страха. Вот вы можете представить, как за один выходной день
можна вот таким вот образом дотриматися вот такой процедуры, провести, значит, сначала один укол, потом сделать капельное вливание, и это несколько десятков собак. За приблизними оцінками фахівців, сьогодні в півмільйонному Миколаєві до 15 тисяч безпритульних собак, але є інші цифри. Щодня в центрі реєструють факти агресії чи нападів тварин. Так лише кілька тижнів тому постраждав 7-річний хлопчик. Основною цілею КП, я бачу, це регулювання численності животних в місті. Я бачу свою задачу, це защита людей, живущих в місті, від стай і від агресивних бродячих собак. Про те, як саме має відбуватися цей захист, директор притулку не уточнив. А тим часом зоозахисники написали заяву в поліцію на директора підприємства. Депутати міськрад відсторонили його від роботи на час перевірки факту жорстокого поводження з тваринами. Анастасія Старовойт, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаїв. 170 квартир однієї з багатоповерхівок у Черкасах залишилися без електрики. Мешканці нарікають, усе через конфлікт ОСББ і приватної компанії-постачальника. Остання запідозрила ОСББ у крадіжці електроенергії, тож вирішила повністю знеструмити будинок. Та люди стверджують, рахунки за світло сплачують справно. Ну, от ягодки у нас. От у нас... Олена із сумом показує, на що перетворилися заморожені фрукти та ягоди через відімкнення світла. В їхньому будинку струм зник майже на цілий день. З маленьким дитином на вулицю вийти неможливо. Коляску спустити, відповідно, дитина. Ми платимо ежемесячно, при цьому платимо регулярно, завжди вовремя. І ніколи задержок не було. Без електрики опинилися майже 170 квартир і кілька десятків офісів. Робота цієї IT-компанії була практично паралізована. Аби хоч якось працювати, хлопці орендували генератор. На поготові в айтішників ще й кілька каністр з паливом. Таким образом електрик все нам зробив. Ну так, затрати просто одного дня на підключення генератора к общему снабженню офісу. По-моєму, 3,5 тисячі гривень. Просто за один день. Про відключення струму місцевих жителів ще з неділі попередила приватна компанія, яка є власником електропідстанції. В оголошеннях приватники пояснили, що будуть проводити ремонтні роботи. А поруч розмістили інформаційний листок з підозрою ОСББ у крадіжці електроенергії на суму в понад 200 тисяч гривень. Голова об'єднання співвласників впевнена, відімкнення сталося саме через це. Але ще з 2010 року мешканці уклали угоду безпосередньо з «Обленерго». Я вважаю, що це шантаж, самоуправство і злочин. Це злочин проти людей. Для того, щоб сказати, що вкрали, то треба якісь підстави, щоб були, щоб це було вкрадено. Ця підстанція належить приватній житловій конторі і живить щонайменше 5 будинків. Один з трансформаторів безпосередньо подає струм на ОСББ. Показники лічильників тутешнього та будинкового суттєво відрізняються, а значить енергію хтось краде. У нас кожен... Місяць мінімум від 5 до 10 тисяч кіловат виходить розходження між нашими і тими, якими вони відчитуються в РЕС. Директор запевняє, ця проблема не вирішується вже 7 років, і компанія гасить нестачу електроенергії в міській РЕМ зі своєї кишені. Тому почали ремонтні роботи, щоб знайти крадія. А поки його не виявлять, заручниками без світла залишаються майже 200 сімей. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». Авіакомпанія «Лоукост Райнер» скасувала близько 600 рейсів через страйк персоналу. Бортпровідники із Бельгії, Португалії та Іспанії вимагають підвищити зарплати. Через ці протести свої плани наступного тижня доведеться змінити майже 50 тисячам пасажирів. Керівництво компанії вважає дії працівників невиправданими. Вони, мовляв, і так заробляють добре. Пасажирам запропонували змінити дати польотів або повернути квитки без штрафу. Біля узбережжя Кіпру затонув човен з мігрантами. На облавку було близько 160 людей. 19 загинули, 30 вважають зниклими безвісти. Решту врятували і доправили до Туреччини. Берегова охорона припускає, на судні, ймовірно, були біженці із Сирії, які намагалися дістатися європейського узбережжя.
Угорщина не братиме участі у договорі ООН про всесвітню міграцію. Про це заявив міністр закордонних справ країни Петер Сіярто. За його словами, цей документ суперечить не лише інтересам Угорщини, а й здоровому глузду. Адже розглядає міграцію як одне з прав людини, що з точки зору Будапешта неприйнятно. Також Сіярто вважає, що угода юридично ні до чого не зобов'язує сторони. Договір ООН про всесвітню міграцію розробляють, щоб закласти основу глобальної міграційної політики. У Туреччині скасували вседержавний надзвичайний стан. Він триває ще з 16-го року, відколи там відбулася спроба державного перевороту. І тоді уряд 7 разів продовжував дію надзвичайного стану. За цей час десятки тисяч громадян втратили роботу або були заарештовані. Багатьох із них підозрюють у підтримці опозиційного проповідника Фетхуллаха Гюлена. Його звинувачують у причетності до заколоту. Але офіційна Анкара заявила, що режим надзвичайного стану може відновити в будь-який момент. У Празі на будівництві постраждали троє українців-заробітчан. Під час ремонтних робіт у колишній школі стався обвал. Під руїнами опинилися люди. Двоє українців досі перебувають у лікарні. Один у важкому стані в штучній комі. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Причину обвалу з'ясовує поліція. Дві атаки акул за один день зафіксували на пляжах Нью-Йорка. Від нападів постраждали 12-річна дівчинка і 13-річний хлопець. Їх доправили до лікарні. У рані одного із травмованих залишився зуб хижака. Тож зараз фахівці вивчають його і намагаються визначити, який саме вид акул нападає на людей. Усі прилеглі пляжі тимчасово закрили для відвідувачів. Виснажливий шопінг в минулому. Ходити самому за продуктами більше не треба. За вас це зробить спеціальний робот. Китайські винахідники розробили помічника, який принесе товари з супермаркету просто під двері. Хто вже встиг скористатися його послугами, дивіться далі. Китайське місто Пекін саме тут у тестовому режимі розпочинає перший робочий день робот, основне завдання якого – доставляти продукти із супермаркету прямо додому замовникові. 30-кілограмова жовто-чорна коробка розміром з пральну машину прямує з крамниці до точки призначення зі швидкістю 12 кілометрів на годину. Один із засновників «Диво-машини» запевняє, такий робот стане у нагоді багатьом людям, які з певних причин не можуть самі дістатися магазину. Ви просто вказуєте адресу, і він сам доставить вам певну кількість необхідних товарів. Дорогу знайде за допомогою лазерних радарів, які визначають для робота траєкторію руху. Маленький жовтий кін, як його вже встигли прозвати, працює автоматично завдяки камерам та навігаторам. Працівники супермаркету просто кладуть замовлення всередину, а робот доставляє його за адресою. Поки що максимальна дистанція, яку він може проїхати, близько 5 кілометрів, а вага продуктів не перевищує 8 кілограмів. Фахівці переконані, такі роботи-кур'єри у майбутньому допоможуть заповнити дефіцит робочої сили. Я вважаю, доставляти безліч посилок – дуже виснажлива праця для однієї людини. Цей робот допомагає зменшити робоче навантаження і пришвидшує сам процес доставки. І, звісно ж, усе все без використання людських рук. Розробники кажуть, тестувати свій механізм планують упродовж кількох місяців. Потім впровадять таку технологію спершу в столиці, а далі в інших мегаполісах країни. А також збільшать відстань доставки. Обіцяють, вже наприкінці цього року мільйони людей зможуть отримувати придбані продукти, не виходячи з дому. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Не виходячи з дому, ви можете отримати порцію новин. Доставка о 17:40. Тоді побачимось. Вдалого дня.